Салют, піпл, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Що сьогодні замало, але не для вас. Сьогодні ми з вами трошечки помацаємо Stalker 2 і не лише інформацію з нового трейлеру. Подивимось також з вами, хто став новим спонсором української ігрової студії київської FragLab. Як Росія дурить ігрові студії, звичайно ж, українізацію Warframe, VR-мод Death Stranding, трошечки про готіку та ще багато чого цікавого. Тож го дивитися, я створив. А пам'ятаєте, друзі, як ми з вами їздили в крутий рум-тур київської ігрової студії FragLab? Якщо ні, або ви новачок і не бачили того відоса, то швиденько го дивитись. Ну так от, тепер в них новий співвласник. Нещодавно, зі слів GameDevDow, київська ігрова компанія FragLab підписала угоду з новим співвласником. Суму, умови та назву нового партнера компанія поки не розголошує. Плюс також фраги сказали, що вся інформація щодо нового інвестора є наразі конфіденційною. Ну а для нас з вами важливо те, і звичайно ми радіємо за них. Проте для нас, як для геймерів, важливо те, що якщо в них з'явився спонсор, отже, нас очікує новий контент. Тому що є кешик для того, щоб створювати його, і для того, щоб платити заробітну плату розробникам. І не тільки розробникам. Тим паче, що дочасний доступ до гри Shatterline, як мені пояснили тоді розробники на інтерв'ю, це був вимушений крок. Тому що якби вони цього не зробили, гра взагалі могла не вийти. Все через фінанси. А якщо ви не знали, то раніше FragLab співпрацювала з компанією Wargaming, але вони припинили партнерство ще влітку. І, до речі, за результатами опитування GameDevDow, Shatterline стала найочікуванішою українською інді-реліз року. До речі, з приводу розходження Shatterline та, я маю на увазі, FragLab з Wargaming, то ось що вони сказали. Компанія Wargaming та FragLab завершили співпрацю у серпні 2022 року в рамках оптимізації продуктового портфоліо компанії. Протягом кількох років Wargaming фінансував розробку та виступав видавцем Shatterline, що дозволило українській студії вирости з 70 до 200 співробітників, а також розвивати та вдосконалювати гру весь цей час. За рішенням Wargaming всі напрацювання та технології залишилися за FragLab. Ми дякуємо команді Shatterline за спільну роботу та бажаємо успіхів у розвитку гри. Ну а щодо нового партнера, то очільник FragLab, він же Макс Дембік, зазначив для AIN.UA наступну цитату. Щодо нового партнера, наразі ця інформація конфіденційна, бо ще не завершені всі формальності. Сподіваємось, за місяць зможемо дати більше деталей. Ну а сама ж FragLab, щоб ви розуміли, працювала над Shatterline протягом 5 років і планує випустити повноцінний реліз на початку лютого. Гра повністю українізована та має професійне українське озвучення. І щоб створити його, FragLab співпрацювала зі студією Postmodern, яка і займається дублюванням фільмів. Ну а ми з дружиною у свій вільний час проходимо ПВЕ та сюжетні місії, щоб ще більше популяризувати гру та допомогти її розповсюдженню серед українського ком'юніті. І, до речі, все це ви можете зробити разом із нами. Тож залітайте на наш ігроладний канал Human Вас Кепські стріми, катайте разом з нами та дивіться різні інші відоси. Бо ми тут підтримуємо і інших українських розробників ігор, а також проходимо ігри у кооперативі по типу It Takes Two. Ну і звичайно, не забуваємо про свіжі новинки, граємо в VR тощо. Тож, друзі, залітайте на канал, а активне посилання в описі під відео, чекаємо на вас. Ну а тим часом українська агенція Unlock Team зробила локалізацію для Warframe. Так, все тепер українською мовою. І що круто, це не фанатський переклад, а офіційний. І це, друзі, архіважливо, бо, на жаль, шкода, я розумію, але, майже у 100% випадків фанатський переклад, він майже ніяк не впливає на геймдев, поляризацію тощо. Тобто розробники все одно ігнорують створення української мови. На це впливають інші чинники. Менше з тим, наразі переклад доступний лише для ПК. Проте сертифікація локалізації для консолей Xbox та PlayStation вже розпочата. Ну а зі слів GameDow, команда сподівається, що це відбудеться до наступного великого оновлення, яке вийде вже зовсім скоро. Це в лапках. А от на Nintendo Switch доведеться почекати українського регіону. І ось що сказали перекладачі у своєму твіттері. Цитую. Історія перекладу Warframe складна. Починаючи від 2013 року, він пройшов від перекладу команди до перекладу спільноти, а потім його зупинили через серйозні порушення. Багато років ми стукалися у двері, і за підтримки українських працівників УД нам вдалося поновити роботу. Warframe неймовірний. Сюжет, музика, ігролад – все це впродовж майже 10 років утримує його в десятці найкрутіших ігор з вільним доступом. Ми з нуля перекладали гру, проте через певні технічні особливості старий переклад тривалий час жив з нами. Що бісило, чесно. Гра містить неймовірну кількість варфреймів, зброї,
зброї, супутників, модифікаторів, містифікаторів, реліквій, місць, персонажів тощо. І буквально кожна назва потребує свого підходу. Транслітерації, транскрипції, адаптації тощо. Ви думаєте, це все? Ні. Окрім самої гри, команда Unlock Team працює і над перекладом сайту, а також офіційним застосунком Warframe Companion App, який доступний у Google Play та App Store. Там же, до речі, майже все готово, хоча на момент релізу відео може вже і все готово, тож можете перевірити. А тим часом розробники гри Dying Light 2 зі студії Techland, скажімо так, опублікували інформацію та привітали всіх геймерів з Новим роком. Також згадали досягнення року і пообіцяли величезну кількість контенту для цієї гри Dying Light 2. Тож 4 лютого 2023 року у річницю релізу гри варто очікувати багато подробиць про те, що саме готують розробники. Вже відомо, що на гравців чекатиме новий досвід у нічних вилазках, покращена система ближнього бою, можливість зберігати прогрес у кооперативі і ще більше гармат, ворогів та багато чого ще. А оскільки я цей сценарій пропрацьовував 31 грудня, тож так, апдейт вже повинен бути. Перевіряйте, я вам розповім про нього детальніше в одному з наступних відео. А пам'ятаєте, друзі, я вам розповідав, що Рузня буде творити свій геймдев і якимось чином його ще й фінансувати з держбюджету. Вже комічно. Так от, все як завжди, грошики спили і поклали собі в кишеню. Так от, ігрова студія What, що створювала пригодницький екшен у сеттингу Tesla Punk, він же Trains Through Electronic Storms, оголосила про припинення роботи над продуктом. Причина банальна – відсутність фінансування з боку Інституту розвитку інтернету, він же IRI. І це незважаючи на те, що 18 жовтня дана організація виділила 100 мільйонів рублів для компанії ігрової. Тобто для створення гри. За словами представників студії, вони зіткнулися з нерозумінням того, як взагалі відбувається створення та видання ігор. Виявилось, що гроші на продукт IRI виділяти не збиралися взагалі, а планувала дати їх вже за виходом гри. Тож, на думку державного підприємства, фінансування студія мала знайти собі самостійно, повністю потім завершити продукт і вже тоді йти з продуктом за обіцяними раніше грошима. Менше з тим, банки також відмовлялися виділяти хоч якісь кредити під державні гранти. Тож очевидно, що жодної довіри до державного інституту російські банки не мають. Тож так, ось такий він суворий мордорський геймдев. Хтось бабло пілить, а хтось, не буду вказувати пальцем, соло створює проєкти та наймає професійних акторів на озвучку українською, без сторонньої фінансової допомоги. І тут, друзі, я б закінчив про дану історію, наче нічого такого, але ж вона набула продовження. Тож за коментарями інформаційне агентство STARS звернулося безпосередньо до прес-служби Інституту розвитку інтернету та отримало наступну відповідь. Цитую: умовою реалізації проєкту є співфінансування проєкту з боку підрядника. Всі учасники конкурсу погоджуються із цим, виходячи на очний захист проєктів та підписуючи рамкову угоду. Напевно, ТОВ VAT Games не змогли знайти необхідне фінансування і вирішили повідомити про це в пабліку проєкту. Тож IRI пропонував зробити проєкт та виплату грошей на 5 етапів відповідно до готовності продукту. Це дозволило б обом сторонам бути впевненими як створюваного продукту, контролюючи його на кожному етапі, але ж VAT Studio відмовилась від такого варіанту. Вашим враженням діліться в коментарях. А ми рухаємося далі, і я вам нагадаю, що в вересні таємнича гра під назвою Silent Hill The Short Message здобула рейтинг у Кореї. І очікувалось, що Konami анонсує її в найближчому майбутньому. Але цього не сталося на жовтневому івенті, присвяченому франшизі, де було представлено декілька нових ігор Silent Hill. Тож тепер в мережі з'явилися нові подробиці про неї. Менше з тим, тайванська організація Digital Game Rating Committee привласнила рейтинг PG-15 для ще не анонсованих Silent Hill The Short Message, відзначивши в грі присутність насильства, жахів та лайки. А на додачу до цього стало відомо, що даний проект розрахований для PlayStation 5. Тож існує припущення, що Konami не стала анонсувати Silent Hill The Short Message, разом з іншими, оскільки її вистава підготовлена для спеціальної презентації PlayStation Showcase, якої не було в 2022 році. Можливо, Sony зважиться провести її на початку 2023 року, і тоді відбудеться офіційний анонс горору
Ну, а ми подивимось, буде чи ні. Ну і друзі, не відходячи від каси одного горору, рухаємося до наступного. Тож, одним з найочікуваніших релізів у 23-му році для любителів горорів є, звичайно, ремейк Resident Evil 4. В принципі, раніше Capcom вже представила кілька відеороликів з геймплеєм, показуючи, наскільки було покращено оригінал 2005 року випуску, а також компанія вже анонсувала дату релізу оновленої версії. Але незважаючи на це, завжди є побоювання щодо можливого перенесення випуску. Проте в останньому інтерв'ю один із розробників вирішив їх розвіяти. Тож під час бесіди з японським видавцем Famitsu Йошіакі Харабаясі зазначив, що процес розробки ремейку Resident Evil 4 перейшов на фінальну стадію. Також він розповів про завзяту роботу команди розробників, які хочуть показати фанатам ще більше геймплею майбутньої оновленої версії горору. Ну а реліз ремейку гри Resident Evil 4 відбудеться 24 березня цього поточного року на PlayStation 4, 5, Xbox Series S, X, Xbox One, ну і звичайно на ПК. Ну і друзі, перш ніж ми з вами перейдемо до екстра смачненького, саме так, я хочу подякувати всіх наших спонсорів YouTube та патронів, ну і звичайно тих, хто донатить через Donatello або прямим переказом. Ми всією командою щиро вам вдячні, що ви підтримуєте нас, особливо в такі важкі часи. Але, друзі, просто вдумайтесь, що ви робите. Кожен з вас, хто закиде $1 або більше на місяць, ви являєтесь інвестором українізації. Друзі, я серйозно, без перебільшень, ви допомагаєте створювати та поширювати українськомовний контент. Менше з тим, ви ще й допомагаєте витісняти мокшанський контент з рекомендацій та трендів Ютубу. Так, це важко, це довго, але ми це робимо. І це просто неймовірно усвідомлювати. Ну а тим, хто ще не з нами, але хоче і може, що головне, долучитися, всі активні посилання ми залишаємо, як завжди, в описі під відео, як на Patreon, спонсорство YouTube тощо. Подивіться, якщо бажаєте допомагати, якщо маєте змогу допомагати, робіть це. Це ми будемо архівдячні. Навіть $1 на місяць – це потужна сила, особливо коли нас багато. Тож, друзі, давайте і надалі продовжити укріплювати наш інформаційний тил. Ну а тепер Сталкач, другий. Як і обіцяв, і тут у нас 3 міні-новини. Так, нещодавно на YouTube-каналі ігрового порталу IGN відбулася прем'єра трейлеру шутера від першої особи. Це Stalker 2 Heart of Chernobyl. У ролику показали свіжі кадри геймплею, а також трошечки розповіли про сюжет гри. Саме ж відео починається з монологу сліпого персонажа, який розповідає про спроби вчених підключитися до ноосфери, тобто інформаційного поля Землі. За рівнем значущості ці дослідження можна порівняти з підкоренням космосу. І тепер все це якось пов'язане з зоною, тобто аномальною територією, яка сформувалась після Чорнобильської катастрофи. А ще й Філ Спенсер залишився задоволеним. І він це прокоментував наступним чином, процитую. Кожного разу, коли я бачу Stalker 2, я згадую команду розробників і все, через що вони проходять. Гра виглядає приголомшливо, і це неймовірна група людей, які стикаються з багатьма проблемами у своєму житті, які так багато вкладуть у гру, що це надихає. Однак і це не все. 2 січня обліковий запис The Game Award у Твіттері опублікував перелік ігор, які вийдуть на Xbox до кінця червня 2023 року. І що ви думаєте? У списку є серце Чорнобиля. Oh my. Щоправда, це трошечки суперечить з тієї інформації, що нам говорили колись розробники до цього. Бо Stalker планувався на 23-й рік, але на його кінець. Тож вони випустять його раніше? Чи майки натиснули на GSC, враховуючи, яка конкуренція у них із Sony? І чи вийде тоді гра сира? Пишіть в коментарях. Ну а тим часом парад перед новорічних витоків триває. Тож за прототипами численних ігор минулого з'явився ще один виток. З повідомлень DSO Gaming на просторах всесвітньої павутини було виявлено альфа-версію Horizon Forbidden West. Журналісти, втім, не ризикнули ділитися посиланнями на розташування сирого складання ексклюзиву PlayStation. Ну, імовірно, щоб уникнути проблем із платформоутримувачем, який майже напевно почне зачищати мережу від спроб розповсюдження файлів. Ну а за словами видання, у злитому білді можна виявити дебаг меню для розробників, і доступ до якого можна отримати, розпакувавши утиліту PKG Editor. Також вони зазначили, що запустити альфа-складання можна, напевно, за допомогою DevKit на PlayStation 4. Тож цілком ймовірно, що це дозволить ознайомитися з контентом, який розробники вирішили вирізати з фінальної версії. Та й взагалі, друзі, якщо ви не помітили, то в грудні, минулого вже грудня, 2022 року було безліч витоків, правда, треба сказати відверто, не надто нових ігор. Ну, наприклад, до мережі потрапила скасована версія Duke Nukem Forever, яка виконана в 2D форматі. Також прототип Halo 3, в якому виявилося кілька функцій, які не дожили до релізу. І менше з тим, можна також завантажити одну з перших версій шутеру Prey, а також вивчити код Mortal Kombat 2.
Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, як інді-гра Goose Goose Duck, яка вийшла ще в жовтні 2021 року, раптово повторила шлях Among Us. За даними SteamDB, протягом року після релізу в неї відіграло від 3 до 10 тисяч людей. Проте популярність несподівано зросла в листопаді 2022 року і не спадає до нині. Тож на момент написання цього сценарію в Goose Goose Duck грає понад 402 тисячі людей. І це максимальний піковий онлайн за весь час виходу гри. Ну а поширюється Goose Goose Duck абсолютно безкоштовно. Причому, якщо зайти в Steam, то відгуки про гру дуже позитивні. І все це за результатами публікацій більш ніж 18 тисяч оглядів користувача. Тим часом розробники похмурої пригоди Summerville оголосили про початок роботи над своїм новим проєктом. І про це засновник студії Діно Патіо розповів у інтерв'ю газеті Game Reactor. Наразі ж проєкт знаходиться на ранній стадії розробки, і автори поки що не можуть розкривати жодних подробиць. Проте команда впевнена, що в неї вийде щось дивовижне. Ну а хто, друзі, не знав, то реліз гри Summerville відбувся ще в нас 15 листопада 2022 року на ПК та консолях Xbox. Ну а саме ж виробництво гри зайняло понад 4 роки. Втім, тривалий термін виробництва не допоміг їй завоювати серця гравців і журналістів. На жаль, творіння Паті отримало змішані відгуки від аудиторії. І це, до речі, люди, які в минулому працювали над Limbo та Inside. І все це у складі студії Playdead. А тим часом студія Skunk Cape Games анонсувала ремастер Sam and Max The Deus Playhouse. Сама ж оригінальна гра вийшла ще у далекому 2010 році. І, до речі, на даному етапі це вже третій сезон пригодницької ігросерії Sam and Max. Ну а якщо ви не знали, то Skunk Cape Games вже встигла випустити ремастери двох перших сезонів. Це в нас Sam and Max Save the World у 2020-му та Sam and Max Beyond Time and Space у 2021-му. Ну а загалом The Devil's Playhouse — це епічна комедійна сага, що складається з 5 заплутаних епізодів. Тож у новій пригоді Сем і Макс стикнуться з різними героями, як від міжгалактичних воєначальників і надприродних богів до мешканців підземель та учнів містичних таїнств. Тож наші головні герої, вони повинні знайти стародавні секрети потайбічної сили, а також впоратись з екстрасенсорними здібностями, які набув Макс несподівано. Ну а саме ж гру з вами ми, друзі, очікуємо в 23-му році, але коли конкретно, не знаю. А тепер дещо неочікувано. Тож так, автор каналу Verified Games показав модифікацію, покликану додати VR-режим з виглядом від першої особи у Death Stranding. За словами розробника, це лише ранній погляд на його творіння, яке ще належить допрацювати. На даний же момент камера з видом очей протагоніста та змінене поле зору, яке адаптовано для VR, готові приблизно на 90%. Тож, і логічно, що автор не поспішає робити дану модифікацію доступною для всіх саме зараз. Менше з тим, модер також наголосив, що для реалізації свого проєкту він використовує програмне забезпечення Now VR від компанії WarpX. Тож, чекаємо, думаю, вийде архі-круто. Сподіваюсь. Однак про DS ще не все. Хоча, ні, все ж таки, давайте будемо точними. Про Коджіму ще не все. Щось мені здається, що він взагалі переспілкувався з Маском. Як би там не було, Хідео Коджіма поспілкувався з порталом IGN та розповів про свої плани стати штучним інтелектом для допомоги студії Kojima Productions протягом 50 років після своєї смерті. Зрозуміло, що ні про які напрацювання у сфері штучного інтелекту від Kojima Productions нам нічого не розповіли, а тому залишається тільки гадати, яким саме чином геній планує стати штучним інтелектом. Ну і також невідомо те, наскільки він взагалі серйозний, коли говорить на дану тему. Ну і звичайно ж, на сьогодні у мене смачненьке є для любителів пограбувань та клоунади. І ні, я не про Мокшан. Тож під новий рік The Overkill Software, Starbreeze та Prime Matter випустили тизер-трейлер кооперативного шутеру Payday 3, який тепер має сторінку в Steam та з можливістю додати гру до списку бажаного. Наразі ж Payday 3 розробляється на руші Unreal Engine, а щодо короткого ролику, то в ньому показані кадри з преальфи та логотип проєкту. І також у магазині Valve є короткий синопсис. Цитую: за кілька років після справи у Вашингтоні банда знову збереться разом, щоб розібратися з якоюсь загрозою. Не скажу, що це архізмістовно та інформативно, проте вихід тизеру — це факт вихід тизеру. Ну а сама ж гра Payday 3 вийде у нас в цьому 23-му році. І знову ж таки, я не знаю конкретної дати, бо її нема.
Ну і друзі, останнє на сьогодні, але не менш значиме. Це трошечки інформації про готику. Тож офіційний обліковий запис готики в Twitter розмістив вітання шанувальників з Новим роком та фотографію гри, запущеної на Nintendo Switch. Тож так, швидше за все, порт гри з'явиться в 23-му році. І до речі, дана гра раніше ніколи не виходила раніше на консолях, і в неї немає керування під геймпади. Тож розробникам доведеться непогано так напружитись. Долучайтесь, друзі, також до нашої Discord-спільноти Human West, там у нас і атмосферно, і пограти разом можна. Ну і з вами, як завжди, був Human. На сьогодні у мене для вас все, як завжди, слава Україні і, як завжди, кайфової вам гри.